Чому ти не вмикаєшся, дурний ліхтар? Пожежника Сема! Коли звук тривоги чує, Сем ніколи велика пожежа в Понті-Пенті. Автор сценарію Дейв Інгем. Допоможе він завжди. А ну всі відійдіть, це пожежник Сем. Рятує він за мить, це пожежник Сем. Він сміливий, як лев. Герой цей поруч іде. Якщо люди у біді, на землі чи у воді, рятувальники прийдуть, допомогу нададуть. А ну всі відійдіть, це пожежний Сем. Рятує він за мить, це пожежний Сем. Режисер Джері Гіберт. Герой цей поруч іде. Пожежник Сем. Тримайся, Чарлі! Вітер надто сильний для драбини чи гелікоптера. То як ми спустимо твого брата? Світи на нього, Елвісе. Я вже біжу, Чарлі! Рятуйте! Швидше, швидше! Я не втримаюсь! Піймав! Ледве встиг. Тобі таки варто надягати страховку заради безпеки, Чарлі. Дякую, Семе. Надягатиму. Але це ще не все. Якщо ми не увімкнемо маяк, кораблі можуть сісти на мілину у такий шторм. У мене є ідея. Слухай мене, Елвісе. Нехай маячки Юпітера блимають. Направ фари у бік моря, щоб попередити кораблі, поки ми не ввімкнемо маяк. Від нас залежить багато людей. Добре, Семе! Прожектор отут, Семе. Я просто не можу його запустити. Подай мені викрутку, Чарлі. Бачиш цей зелений дріт? Так, вийшло! Ура! Молодець, Семе! Чудово, Семе! Я тобі дуже вдячний! Звісно, я пам'ятаю вираз його обличчя, коли він сідав у пожежну машину. З превеликим задоволенням я виконаю цей обов'язок. А хто це біля капітана Стіла стоїть? Це начальник відділу Бойс. Він приїхав з Ньютауна, щоб вручити медаль. Тато мені сказав. Минув місяць після великого шторму, коли один пожежник здійснив, направду, героїчний вчинок, що виходив далеко за межі обов'язку. До суті. Тож, прошу нашого героя підійти. Не тебе, Крідлінгтон. Пожежника Сема.
Пробачте, сер. Не хвилюйся, Елвісе. Колись і ти свою отримаєш. Мені дуже приємно вручити тобі медаль за виняткову відвагу, Семе. Ти – гордість нашої служби. Та годі вже. Годі. Дякую, сер. Але це лише частина роботи. І я б не впорався без решти команди. Золоті слова, Семе. Тобто мені теж дадуть медаль? Ні, Крідлінгтон. Ти зараз приготуєш усім кави. О, так. Не бажаєте чашечку кави, сер? Майку, може хочеш трохи лимонаду, щоб освіжитися? Ау, дякую, Бронвін. Не знаю, нащо їм тут цей вітряк. Тут же повний штиль. Не знаю, навіщо він їм. Але наближається шторм. Я це знаю, бо мої водорості стають вогкі. Так, що ж добре. Але ж сьогодні спекотно. Майку! Майку! Рятуйте! Інструменти тягнуть мене на дно! Допоможіть! Я викличу пожежника Сима. Так, ми з начальником відділу Бойсом разом вчилися в пожежній академії. Та чому ж не ви начальник відділу, сер? Він був кращим за вас? Звісно, ні. Я просто люблю бути на вістрі подій, на передовій. Цікаво, про що вони говорять. Семе, я маю невеличку пропозицію для тебе. Ти саме той, хто треба, щоб очолити новий пожежний відділ у Ньютауні. Що? Очолити? Як капітан? Звісно. Власне, гадаю, ти би міг стати колись начальником відділу, Семе, як от я. А не знаю, що й сказати, сер. А не кажи нічого. Просто підпиши. Майк Флад упав з даху причалу для човнів у гавань? От дурко. Даруйте, сер. Семе, Майк Флад упав з даху причалу для човнів у гавань. Схоже, це завдання для Нептуна, сер. Твоя правда. Пенні, краще покваптися. Уже біжу, сер. Семе, ти теж їдь. Що це у тебе, Семе? Я пізніше розповім Пенні. Оце так пожежник у тебе стіле. Так, сер. Усі в Понтібенді пишаються ним. Швидше, Пенні. Майк недовго протримається на воді. Я готова, Семе. Сюди! Я тут! Добре, Майку. Ми витягнемо тебе. Дякую, Семе. Ого, Майку, ти на картоплю фрі підсів? Ні. Просто на мені пояс з інструментами.
А я непогано освіжився, хлюпнувшись у море. Останні кілька днів така спека. Що ж, завдяки вам я можу і на інші виклики з'їздити. Мені ще треба двері на маяку полагодити. Тільки хоч звідти не падай. Сем не хоче колекціонувати геройські медалі. Так, зрозуміло. Бувайте! То кажи вже, що тобі дав керівник відділу Бойс? Запропонував посаду капітана у Ньютауні. Ей, справді? Очолити власну станцію? То коли ти відповіси? Здається, я маю підписати це до кінця дня. Що ж, Понті Пенді тебе бракуватиме, Семе. Так, а мені бракуватиме Понті Пенді. Чудова погода, Семе. Я веду піонерів Понті Пенді у похід до лісу. Звучить чудово, Треворе. Але, боюся, багаття не варто розводити. У лісі так сухо, що одна іскра може спричинити пожежу. Можеш на мене покластися. Я ж був бойскаутом. Ну, бувай. Бувай, Пенні. Бувай. Дякую, що запросили мене у похід, тітко Діліс. Я теж цьому рада, Дереку. Нормену з кузеном там буде веселіше. Так, ми усе зібрали. Треворот от приїде. Не хвилюйся, тітко Діліс. Піонери Понті Пенді завжди готові. Ха-ха! А нам точно треба освіжувач повітря, мамо? О, так. У лісі купа огидних запахів. І це лиш від вас, малі. Ей! Ого! Скільки тут сендвічів! Можна подумати, що ми йдемо у похід на тиждень. А-а! Хі-хі. Вітаю, піонери! Ваш екіпаж подано! Ви що, переїжджаєте, Діліс? На що це ти натякаєш, Треворе Еванс? На те, що ми проведемо в лісі 24 години завдяки лише природному інстинкту до виживання. І 300 сендвічів. Вибач, Дереку, та сьогодні піонери Понті Пенді боротимуться за значок «За виживання». Тож жодних сендвічів. Перепрошую? І жодних мобілок, Діліс. Що? А як же наші пообідні плітки з Бронвін? Почекають. Ходімо, піонери. Рушаємо. Нащо тобі ці ковбаски? Я ні за що не їстиму жуків і ягоди. Я хочу людської їжі в лісі. Швидше, піонери. Ну ж, бо, хлопці, кучіше. Вибач, Треворе. Я шнурівки зав'язував. Я теж. А де Менді? Може, вона передумала? Мабуть, твоя правда, Діліс. Зрештою, цей похід не пікнік. І хто ж у цьому винен? Припини, Нормане. Я певна, Тревор знає, що робить. Саме так, Діліс. У Тревора все під контролем. Хоче поспівати? Колеса автобуса крутяться. Крутяться, крутяться. Оближся, мамо. Автобус Тревора вже, мабуть, поїхав. Вибач, Менді. Тато такий зайнятий. Певно, він забув полагодити машину. Тато завжди надто зайнятий ремонтами для інших. Ти ще можеш приєднатись до піонерів Понті Пенді, Люба. Як? Знайдемо їх пішки. Завжди приємно провести час разом, Менді.
Так, так і є. Ходімо. І все це самі, сер? Так, довелося подолати ту люту пожежу власноруч. Однією рукою? Ого! Хіба ж не так, Стіл? Так, сер. А зараз, пробачте, у мене тут купа справ. Це дивно, сер. Але капітан Стіл ніколи не розказував нам про початок своєї кар'єри пожежника. Синку, капітан Стіл, напевне, найхоробріша людина, яку я зустрічав в житті. Справді? Справді? Він навіть міг стати заступником керівника відділу, але вирішив лишитися тут і служити Понтіпенді. То він теж отримував медалі? О, так, так. Капітан Стіл – справжній герой. Цю медаль отримує юний пожежник Стіл. Чудові часи. Здається, це було так давно. Семе, можна тебе на два слова? Я хочу поговорити з капітаном Стілом, сер. Ну, тоді я зайду із тобою. Так, Семе. Сер, гадаю, нам варто повісити попередження у лісі. Зараз так спекотно і сухо, що з однієї іскри займеться пожежа. О, так, ідея гарна. Чудова ідея, Семе. Обережність не завадить. А ще я думав, можливо, тому Томасу варто облетіти ліс на гелікоптері, пошукати займання. Гарний хід думок, Семе. Дякую, сер. І вам. Семе. У тебе для мене ще нічого нема? Поки ні, сер. Ну, то я вже піду. Сьогодні надто гаряче для цього. Я у цьому не спатиму. Технічна проблемка. Я її владнаю за мить. Ну, давай, встромляйся. Ось. Власне, ми мали б робити собі прихисток із гілок і листя. Нехай уже будуть намети, Треворе. Молодець, мамо. Дякую, Діліс. Містере Еванс. Що таке, Джеймсе? А як ми добудемо їжу? Пастки. А ще ягід наберемо. Дивись, у мене є книжка. Суворі походи для суворих туристів. Тут навіть є розділ, як збирати ягоди і не отруїтися. Отруїтися? Так, деякі ягоди на вигляд апетитні, але можуть бути небезпечними. Та з цією книжкою ми їстимемо, як королі, збиратимемо дари лісу. Ми їстимемо повзучі страхіті, як потелику. Ех! Хай Тревор собі їсть слимаків і отруйні ягоди, а ми собі насмажимо смакоти на багатті. Скоріше, Боже. Скажи, Семе, у чому твій секрет? Ти про що? Я про те, як мені отримати таку ж саму медаль. Як стати героєм? О, тут немає секретів, Елвісе. Бачиш, що треба щось зробити і робиш. Я не вважаю себе героєм. Що це з тобою і капітаном Стілом? Обидва маєте медалі і не хочете нічого з ними робити? Я б їх щодня носив і щоночі. Я не знав, що у капітана Стіла теж є медаль. Так, він герой, але не любить про це говорити.
думаєш, Радаре, варто погодитися на нову роботу? О. Мені б тебе теж бракувало. Яка спека? У такий день не дуже попрацюєш. Ну, скоріше почну, скоріше закінчу. Це було легко. Ого! Задля такого варто було дертися. Понді-пенді справді найгарніше місце на землі. Добре, час братися до роботи. Так, алло, ау! Де ж це телефон? О, залишив у фургоні. Ну, не страшно. Спущуся вниз. 1, 2, 1500. Зазвичай твій тато бере слухавку. Певно, він надто заклопотаний чужими справами. Оближ, Менді, це ж татова робота. Але у нього немає часу на мене. Ми не граємо у футбол, не ходимо на пікнік. Я лише робота, робота і робота. Алло, Гелен, є там хто? Майку? Ти в порядку? Ти такий захеканий. Хто, я? Ні. Все добре. Добре. Слухай, ти забув полагодити машину. І Менді не встигла на автобус, що віз піонерів у похід. О, так? Вибач, я забув. Забув. Тому ми з Менді наздоженемо піонерів пішки. Це чудова ідея. Ти точно в порядку? Так. Бувай. Бувай. Боже. Треба купити собі ту штуку на пояс. Здається, твій тато перепрацьовує. Отже, щойно пастку встановлено отак, накрити її листям для камуфляжу. Камуфляж? Камуфляж? Перевіримо, як вона працює. Джеймсе, дай мені кілочок. Добре. Гаразд, відійдіть. Як у книжці. Який розумний Тревор. А що ти хочеш піймати у пастку, Треворе? Щось велике, сподіваюся. Ти ж не задумав піймати оленя? Треворе Еванс, як ти міг? Ні. Ні, я б ні за що не ловив оленя. Або кроликів. Ні, про що, Треворе, тільки не кроликів? Хіба я казав, що ловлю кроликів? Або мишей. У мене є ручна миша на ім'я Френк. Я не ловитиму ні мишей, ні кроликів, ні оленів. Або жуків! Ну, добре, може знайдемо десь чорниць. Та й нам не можна готувати на вогні. Сем попросив не розводити багаття. Ліс надто сухий. Ау! Комар. Дякую, Діліс. Я голодний. Я теж. Коли я подам знак, ми втечемо і посмажимо собі ковбасок. Шш.
викликає Сема. Том викликає Сема. Ти чуєш мене? Прийом. Чітко і ясно, Томе. Є про що доповісти. Усе чисто, Семе. Диму немає. Вогню теж. Дякую, Томе. Добре, Елвісе. Я повертаюся на станцію. А я залишуся тут з радаром про всяк випадок. Гарна думка, Елвісе. Візьми з собою рацію. Бувай, радаре. Насолоджуйся прогулянкою. Годі, малий. Що це? Ти йдеш від нас? Я не знаю, Елвісе. Я ще не вирішив. Я думаю, з тебе був би чудовий капітан. Дякую, Елвісе. Подумай, якщо ти перейдеш до Ньютауна, я їздитиму на Юпітері. Ти мене втішив, Елвісе. Добре, радаре, гуляємо. Злізь. Радаре, ні. Радаре. Весь ніс заслинявив. А хіба Тревор не заборонив розводити багаття? Ковбаски ж сирими не їдять, так? А вже ж. Так. Тут сказано, що можна потерти сухі палички одна об одну, щоб добути вогонь. Оу! Отакі? Точно. Давай. Давай. Підпалюйся. Давай. О, продовжуй. Вже дим пішов. Руки болять. Нормане, Дереку, вийде. От лихо. Це мама. Швидко. Чого це ви двоє втекли? Ну, я слухаю. Ну, ми тут цей. Ну, сама знаєш. Ні, я не знаю. Ми так води напилися, тітко Діліс. Ну, розумієте. О, то ви схотіли піпі? Ходімо. Ми допомагаємо Треворові знайти щось їстівне. Фух, ледь не попалися. Так, але шкода ковбасок. Не хвилюйся, у мене у рюкзаку ще є. Так, тут потрібні навички фахівця. Де ж це мій молоток? Ні! Я залишив його на фургоні. Знову те саме. Один, два, 50 000. Відчепися, мухо. Кемпінг мав би бути десь тут. Ходи, Менді. Сюди. О, ні. Ні, допоможіть. Менді, зроби щось. Я не можу до тебе дотягтись. Ось, подзвони татові. Я застрягла і не можу звільнитися. Так. До роботи. Так, я встиг. О, ні. Бачиш, тато завжди надто заклопотаний. Нормальні татусі завжди поруч, але не мій. Може, він і помічник, але не для мене. О, а ти закінчила? Ой, вибач, мамо. Гадаю, краще викликати пожежника Сема.
Сер, Гелен Флад потрапила у пастку? У лісі? Як легковажно. Якщо ваша ласка, сер. Гелен Флад потрапила у пастку. Локація – ліс. Якомога швидше. Це щось новеньке для мене. За це я і люблю це місце, Пенні. Ніколи не знаєш, що станеться далі. А тепер рятуємо Гелен. Сер, я щойно згадав. Елвіс уже в лісі. Він може дістатися до Гелен швидше. Слушна думка, Семе. Я зв'яжуся з ним по рації. Гелен потрапила у пастку? Покладися на мене, Семе. Радаре, нам треба допомогти Гелен Флад. Можливо, це наша мить слави. Здається, на нас насувається літня буря. Над морем сильний дощ. Шкода, що він надто далеко, щоб зволожити ліс. Не хотілося б пожеж. А на морі може початися шторм. Попереджу Чарлі. Привіт, Томе. Наближається шторм? Дякую, що попередив. Так, я перекажу йому. Бувай. Чарлі, мені щойно Том Томас дзвонив. Він каже, що насувається шторм. Мабуть, так і є, бо повітря стає важким. А мої водорості стали вогкими. Не випливатиму із гавані. Про всяк випадок. Смакота. Люблю я чорниці. Так, кому потрібні свіжі сендвічі, коли є оце? Може, замовимо піцу? Дехто вирішив, що мобілки брати не можна. Я знаю, як розігнати ваш сум. Старою, доброю пісенькою. Піонери всім покажуть клас. На страхи ми не гаємо наш час. Тож привітайте від душі всіх нас. Я вас не чую. Ура! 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 Заспіваймо дружно пісню цю ще раз. Ю-ху! Шш! Послухайте, відчуваєте запах? Ти хотіла сказати, ви щось чуєте? Ковбаски! Хіба носом слухають? Я відчуваю, що вони смажаться. Це неможливо, Діліс. Сьогодні в лісі немає багать, пам'ятаєш? О, я така голодна, що в мене галюцинації. Гаразд, погляньмо, чи працює. Оу. Гарно відчиняються. Міцні, як скеля. А? Хіба Сем не заборонив багаття в лісі? І хіба Гелен і Менді не казали, що вони туди йдуть? Треба викликати допомогу. Відчиняйся. Оу, клас. Двері заклинило, а мій телефон назовні. О, ні, доведеться вибити двері. Цікаво, чи можна маяком передати повідомлення Сему? Ану, я ще щось пам'ятаю. Ха-ха-ха!
Це насувається сильний шторм. Так, мабуть. Гей, поглянь на маяк. А Майк часом не там? Здається, це якийсь сигнал. Це код. П. О. Ж. Ж. Л. І. С. Т. Що таке пожежа лісу? Пожежа в лісі, дивись. Це недобре. Треба зв'язатися з капітаном Стілом. Юпітер до бази! Юпітер до бази! Семе, це керівник відділу Бойс. Вітаю, сер. То ти вже щось вирішив нарешті? Ще ні, сер. Вибачте, але у нас тут ситуація. Дай сюди. Семе, це Стіл. У чому річ? Ми бачимо, як дим піднімається над лісом. А там, де дим, там і вогонь. Вмикай сигналізацію. Так. Це серйозно. Треба зібрати всіх, кого можна. Якщо вітер буде звідти, пожежа пошириться. І якщо ми не зупинимо її, вона дійде до Понті-Пенді. Ви зможете покерувати станцію, сер? Я потрібен своїм колегам-вогнеборцям. Ну, звісно, Стіл. Я розішлю попередження і спробую знайти підмогу. Дякую, сер. Як у старі добрі часи. Радаре, що ти знайшов? Сподіваюся, ти знаєш, куди біжиш, Радаре? Привіт, Гелен. Добрий день, Елвісе. Який розумний пес. Ти заслуговуєш на медаль. О, навіть Радар отримає медаль першим за мене. Добре, знімімо тебе, Гелен. Треба забиратися звідси. Цікаво, хто так безвідповідально залишив пастку? Пожежа! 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 Я хочу додому! Спокійно, дітки. Беріть лише необхідне. Наприклад, воду. І тримайтеся разом. Отже, містерові Евансу слід залишити своє укулеле. Марджорі буде зі мною. Ходімо, діти, усі за мною. Думаєш, це ти почав пожежу? Тобто, як це я? Ми ж удвох там смажили ковбаски. Звідки цей дим? Прикрийте обличчя, щоб не вдихати його. Привіт, Семе! Гелен і Менді зі мною! Молодець, Елвісе. А піонерів не бачив? Ні, ще ні. Тут усюди дим, Семе! Я знаю, Елвісе. Краще знайди їх якнайшвидше. Їм загрожує небезпека. Пожежа поширюється від центру лісу. Треба вивезти усіх. Шукатиму далі. Відбій. Треворе! Діліс! Діліс! Нормане! Дереку! Ти взяв слід, малий? Треворе! Джеймсе! Ну, давай! Давай! Відчиняйся! Так! Треба подзвонити пожежникам. Алло? Там пожежа! У лісі!
Так, уся бригада зараз нею займається. Але їм не завадить будь-яка допомога. Ясно. Уже їду. Здається, пожежа таки поширюється. Треба підготувати шланги. Привіт, Семе. Здається, все погано. Вогонь розповзається у всіх напрямках. Можеш скинути воду, щоб уповільнити його? Добре, Семе. Але тут так сухо, що я не загашу його. Треба спробувати, Томе. Давай, Шторме, сюди. Ти нам потрібен. Ану, народ, давайте ще раз. Піонери всі покажуть нас. Не вирзайтеся на обіду нас. Та витріть сльози, знову піде час. Засвітаємо тому піонерам. Гіліс, я хотів подякувати тобі за допомогу. Це материнський інстинкт. Здається, виживання не мій сильний бік. Ну, звісно, твій, Треворе. Ти надихаєш піонерів. Справді? Тоді варто ще поспівати. Ні. Тобто, ні. Побережи сили, Треворе. У! Добре, Діліс. Сара, мені страшно. Мені теж. Дякую, сестричко. Зрештою, невідомо, чи це ми спричинили пожежу. То чому ж тітка Діліс відчула запах ковбасок? Не знаю. Відчепись! Забери носа з мого рюкзака! Нормане, здається, він нанюхав решту наших ковбасок. Елвісе! Ось ви де! Усі в порядку? Здається. Треба забиратися звідси негайно. В який бік? Я не знаю. У цьому димові все однакове. Елвісу викликає Сема. Ти мене чуєш? Добре, Елвісе. Ти бачиш, звідки йде дим? Тут усюди дим, Семе. Гей! Це що там, сирена? Так, приїхав капітан Скіл. Сер, не вимикайте сирену. Ну, добре, Семе. Ідіть на звук сирени, Елвісе. Він виведе вас із лісу. Чудова ідея, Семе. Відбій. Давай, Елвісе, ти зможеш. Досі не видно? Елвіс уже з ними. Вони йдуть на звук сирени. Давай, Крідлінгтон. Де ж ти? Ми наближаємося. Я чую. Не відставайте. Хороший песик. Молодець, Радаре. Тату! Менді, Гелен, який же я радий вас бачити. Чудова робота, Крідлінгтон. Ти гордість нашої служби. Я не забуду твого вчинку. О, дякую, сер. Це Том з водою. Добре. У лісі нікого, Томе. Дякую, Семе. Тримайте кулачки. Сподіваюся, це подія. Вибачте, народ, але пожежа розгулялася. Я поливатиму далі, проте ліс дуже сухий. Вогонь іде просто на нас, Семе.
А отже, він іде на Понтіпенді. Гадаю, краще готувати усіх до найгіршого, сер. Мабуть, твоя правда, Семе. Можна хвилиночку уваги? Мешканці Понтіпенді, як ви вже знаєте, нам загрожує небезпека. Якщо прогнозована злива незабаром не залє пожежу, боюся, доведеться евакуювати все місто. Що? Залишити Понтіпенді? А як же мій магазин? І моє кафе? А як же підкріплення? Можуть же і інші пожежники приїхати. А як же бригада швидкого реагування з Ньютауна? Усі задіяні. Вогонь поширився узбережжям. Отже, ми самі. На жаль, так. Тоді я з вами. Я допоможу гасити пожежу. І я теж. Тільки не без мене, Треворе. І я з вами. Я теж. Я з тобою, Люба. Дуже добре. Оголошую вас усіх пожежниками-добровольцями. Ви потрібні своєму місту, як ніколи раніше. Можете і на нас розраховувати. Це дуже сміливо з вашого боку, але це робота для дорослих. Вибачте, хлопці. Решта, беріть лопати, щоб гасити траву на узліссі, а ми будемо поливати. Без проблем, Семе. Але тримайтеся на безпечній відстані. Якщо ми відріжемо живлення пожежі і зіб'ємо жар зі шлангів, то зможемо зупинити її тут. Усі зрозуміли? Але насправді нам потрібен дощ. І якнайшвидше. І цей шторм – наша єдина надія. Це затримає вогонь, Пенні? Я не знаю, Елвісе, але це все, що ми можемо зробити. Насувається. Усі відійдіть! Відійдіть за машини! Якомога швидше! Утримуйте позиції! Обережно, Семе! Ти в порядку, Семе? Молодець, Крітлінгтон! Я цього не забуду! Дякую, Елвісе. Ти врятував мене. Я ж казав, що твій час настане. Відступаємо! Усі на пожежну станцію по керівника відділу Бойса, а потім до гавані! Пожежа не контрольована! Твоя правда! Я зробив це, не роздумуючи! Як справжній герой, Елвісе. Кличу керівника відділу Бойса, сер. Я з тобою, Семе. Хочу глянути востаннє. Пробач, Понтіпенді. Ми зробили все, що змогли. Треба вже йти, Норрісе. Так? Так. Вибачте, сер. Безперечно. Добре, рушаємо. Зустрінемося на причалі.
щойно вікна помила. Прощавай, моє кафе. Отже, всі на борт. Чарлі, Джеймс, я. А чому ми виходимо в море, тату? Тільки там пожежа нас не дістане, Джеймсе. Сара і Бронвін. Так, і кіт Лев є. Ти ж не думав, що ми тебе покинемо, Левчику. А як же Волі? Молодець, радаре. Радар? Волі? Та її ягнятко є. Лемікінс. Так, вибач. Лемікінс. Що ж, прощавай, Понті-Пенді. О, що? Що? Хмари! Дивіться! Відчуваєш? Дощ! Том викликає Сема! Том викликає Сема! Пожежа згасає! Дощ упорався, друзяко! Чудова новина, Томе! Побачимося! Відбій! Я ж казала, що мої водорості знають. Хіба ні? Танцюємо, мадам. Залюбки, власнику. Ура! Місто врятоване! О, ні. Радар знайшов ковбаски. Що це таке? Що за ковбаски? Здається, рятуватися тепер треба нам. От чому я відчувала запах ковбасок. Ви їх смажили в лісі, Нормане? Ви розвели багаття? Нормане Прайс, ти просто перевершив себе! Як ти міг? Я подбаю про нього вдома, капітане Стіл. От шибаник! Гарна робота, пожежнику Семе. Ви стримали вогонь, поки не пішов дощ. Дивовижно. Дякую, сер, але це командна робота. О, так, так. То ви вже вирішили щодо нової роботи? Так, сер. Ось, тримайте. Що ж, я думаю, це правильне рішення, Семе. Від великої пожежі в Понті-Пенді, коли кілька людей зробили так багато. Але один пожежник вирізнився не одним, а двома хоробрими вчинками. Спершу він вивів порядних мешканців Понті-Пенді з лісу, охопленого вогнем, а потім врятував життя свого колеги. І це виходило далеко за межі обов'язку. До суті. Тож, прошу нашого героя вийти вперед. О, це я? Пробачте, сер. Молодець, Елвісе. Дякую, сер. А я із задоволенням нагороджую піонерів Понті-Пенді відзнаками за виживання. Але не всіх піонерів. Де моя медаль? Це все ти винен. А що я зробив? Спричинив пожежу. Ти теж хотів ковбасок. Дивись, тату, ми
моя відзнака за виживання. Оу. Молодець, Люба. Майку, я тут подумав, ти не міг би помити мій автобус? Звісно. Вибач, Треворе, трохи пізніше. Ми йдемо на пікнік з Менді і Гелен. Справді? Так, саме час нам побути трохи разом. Я бачив Сема із контрактом у руках, сер. Сподіваюся, ви не хотіли виманити Сема із Понті-Пенді. Оближ, Норрісе, навряд чи це комусь під силу. Так, Сем ніколи не залишить Понті-Пенді. І що змусило тебе змінити думку щодо роботи, Семе? Я багато чого дізнався під час великої пожежі. Я ледь не втратив у ній Понті-Пенді, тож і тепер втрачати не збираюся. Елвісе, може заспіваємо? О, а вже ж! Кінець. Безпека на досе, Понті-Пенді люблять всі. Запрошуємо вас, найкраще місто на землі, на цій землі. Якщо раптом десь горить вогонь, кіт на дерево заліз, чи не посидючий Норман Прайс, знов десь халепу кліз. Якщо на кризі ти застряг або накрив приплив, рятувальників загін, як вітер, стрімко мчить, вже стрімко мчить. Добре знаєте, і нас друг, Пожежний сен, це наш друг. Тут безпека над усе, Понті-Пенді люблять всі. Запрошуємо вас, найкраще місто на землі, на цій землі. Це справжній суперкар, потужний і швидкий. Коли сирена пролуна, рушає він мерщі. В місті чують сирени звуки, нема проблем. На виклик їде наш герой відважний, пожежник Сем. Пожежник Сем. Тут безпека на досе, Понті-Пенді люблять всі. Запрошуємо вас, найкраще місто на землі, на цій землі. Сем і Пенні, Елвіс теж і начальник станції Стіл. Їдуть всі на виклики, гарують наче біл. Сара, Джеймс і Норман Прайс, Менді і Ніппер теж знають, що прийде Сем, врятує всіх, а вже ж він не знає меж. Тут безпека на усе, хоч Менді люблять всі. Запрошуємо вас, найкраще місто на землі. Тут безпека на усе, хоч Менді люблять всі. Запрошуємо вас, найкраще місто на землі. Тут безпека на усе, Понті-Пенді люблять всі. Запрошуємо вас, найкраще місто на землі. Тут безпека на усе, Понті-Пенді люблять всі. Запрошуємо вас, найкраще місто на землі, на цій землі.